виставці Агро-2020, і зараз ми стоїмо біля нашої моделі 7722 S. Це модель потужністю 220 кінських сил. Тут встановлено двигун виробництва AGCO Power об'ємом 7,4 літри. Ця модель вже виготовляється, починаючи у нас від 7-8 серії, вони виготовляються у Франції, в місті Бове, це 80 кілометрів на північ від Парижу. Тобто це вже повністю європеєць, з європейських комплектуючих. Тут встановлена трансмісія Dyna-VT, але Dyna-VT це у нас, як би скажемо, нестандартна трансмісія. Ми її також пропонуємо на ринку України. В більшості у нас продається ця модель з трансмісією Dyna-6. Але вибір трансмісії дуже розширює функціональність трактора, про це я розкажу пізніше. Трансмісія Dyna-6 – це ступенева трансмісія, яка складається з 24 передач, тобто 4 діапазони по 6 передач передніх і задніх. Ця трансмісія може працювати як в режимі павершифта, напівавтоматичного і в повному павершифті, тобто на повному автоматі. Якщо вам потрібно, наприклад, щоб у вас всі передачі перемикалися автоматично без участі оператора, це можна зробити. Або ж, наприклад, обмежити перемикання в межах чисто діапазона для того, щоб забезпечити, скажімо, таку страховку для оператора, щоб він не перемикав передачі між діапазонами під навантаженням. Тому у нас з однієї сторони ми даємо вибір оператору або працювати в повному павершифті, або все-таки обмежити перемикання в межах діапазону. Тим не менше, ми також пропонуємо окремо як опцію трансмісію Dyna-VT. Вона вже значно розширює функціональність в плані того, що якщо ви ставите трансмісію Dyna-VT, ви отримуєте по суті ту функціональність, яка в нас є на тракторі вищого класу на 8-й серії. Тобто ви можете програмувати, наприклад, уже саму швидкість. Тут ви на Dyna-6 ви програмуєте тільки передачу і оберти, так як в принципі в більшості тракторів. Тому ці трансмісії дещо відрізняються, але в кожної з них є свої переваги. Комусь подобається більше Dyna-6, вона в принципі, скажімо, простіша, вона економніша. Комусь подобається Dyna-VT, тому що вона, скажімо, більш економить паливо, вона більш плавніша, на ній можна працювати на наднизьких швидкостях. Це від 0,03 км на годину, це дуже повільна швидкість, дуже актуально, особливо для овочівництва, наприклад. І мало того, що ви можете на дуже низьких швидкостях працювати, ви можете дуже точно їх так само виставляти, коригувати. Тому ми на виставці поставили саме на Dyna-VT. Той трактор, який ви бачите зараз тут, це ідеально підібрана комплектація саме для роботи із високошвидкісними сівалками, наприклад, сівалкою Massey Ferguson, яку ви бачите тут. Ми спеціально підбирали відповідно колеса по міжряддю на 70 см. Тут ми бачимо, стоїть спарка. Ми можемо ставити цю спарку і на 70, і на 45. Це ідеальний варіант по міжряддю, який буде берегти ваш урожай і зменшить, знову ж таки, втрати при роботі. Ще хочеться сказати за, знову ж таки, підресорений передній міст, який стоїть на цій серії. Він дає всі ті переваги, які ми маємо на моделі 8737. Це, знову ж таки, ідеальне копіювання рельєфу ґрунту при роботі, зменшення пробуксовки, збільшення моторесурсу переднього моста, можливість роботи на високих швидкостях, комфорт і таке інше. Також хочу наголосити на тому, що корпорація Ахко надає можливість придбання додаткової гарантії як на 7-му, так і на 8-му серію, а також на телескопічні навантажувачі, на комбайни Тому ми збільшуємо гарантію при бажанні клієнта до 3 років або 6000 мотогодин. Це тому, що також ми бачимо, що тут встановлена в комплектації у нас передня навіска і передній вал відбору потужності. В основному ми з нашою сівалкою, коли проводили уже демопосіви, ми використовували передній вал відбору потужності і навіску для добрив під цю сівалку. Взагалі тут її функціональність доволі розширена, тому, як я вже сказав, це ідеальна просто комплектація для роботи з сівалками Massey Ferguson і взагалі для роботи з любими високошвидкісними сівалками. Вантажопідйомність навіски цього трактора складає 9,3 тонни. Це доволі висока вантажопідйомність у цьому класі. Тут ми бачимо 4 гідровиходи, які йдуть в стандарті. Знову ж таки, можна встановлювати систему Power Beyond, можна встановлювати систему гальмів для причепа пневматичного типу, гідравлічного або, наприклад, обох одразу за бажанням клієнта. Тут ми також можемо звідси побачити активну механічну підвіску, тобто ви можете налаштовувати, скажімо, жорсткість підвіски під вас. Також на цих уже тракторах можна встановлювати знову ж таки навігацію або Trimble, або NovAtel різної точності і під РТК сигнал, під N-Trip і так далі. Тут стоїть гідравлічний насос з продуктивністю 110 літрів в стандарті, але можна збільшувати або до 150, або до 190 літрів на хвилину. Тобто це доволі висока продуктивність, якої вистачає для роботи із високошвидкісними сівалками і з усіма агрегатами, які ми маємо сьогодні на ринку України. Зараз ми знаходимося в кабіні, і ми тут бачимо знову ж таки повністю електронне управління всім трактором. Тут встановлено монітор Trimble 5, який дуже схожий з Datatronic 5, який ми можемо побачити на 8-й серії. Крім того, зазвичай ще ми в стандартну комплектацію ставимо Datatronic 4, який допомагає нам паралельно керувати трактором. Тут ми бачимо знову ж таки наш PowerShuttle з лівої сторони, який дозволяє нам керувати швидкістю трактора лівою рукою. Якщо це буде, наприклад, трансмісія Dyna-6, то знову ж таки цим же важелем ви можете перемикати передачі, і діапазони перемикаються у нас відповідно ось цим важелем з правої сторони. Ви просто затискаєте цю кнопку, посуваєте рух вперед, рух назад, і ви перемикаєтеся між діапазонами. Все досить просто в керуванні, є різні режими трансмісії, як я вже сказав, ви можете їх налаштовувати комбінаціями, наприклад, зайчика, черепашки і комбінаціями режиму керування трактора, це може бути важель або педаль. Тут ми бачимо електронну систему керування задньою навіскою, знову ж таки, чутливість задньої навіски, швидкість опускання, висота підйому, транспортний режим. Тут ми бачимо знову ж таки автоматичне управління вмиканням-вимиканням переднього моста і блокування диференціалом, жорсткість кабіни, жорсткість переднього моста, якщо ця опція встановлена. Тут, наприклад, на цьому тракторі встановлено. Тут ви, наприклад, на цій виставці ми навіть зробили схеми, де ви можете побачити колію, яка буде використовуватися при роботі саме з цим варіантом спарки. Тому тут ви бачите, що можна ідеально працювати і на міжряді 70 см, і на міжряді 45 см. Сюди ми також поставили уже систему клімат-контролю, тобто це не звичайний кондиціонер, це клімат-контроль, дуже підвищує комфорт оператора. Ну і практично, оскільки тут трансмісія Dyna-VT, як я вже говорив раніше, всі ті кнопки, які ви можете побачити в 8-й серії, це програмування, наприклад, швидкості, обертів, розворотна смуга, це все є тут так само, тобто трактор максимально функціональний, він дуже легкий в керуванні і дуже, в принципі, знову ж таки дешевий в обслуговуванні, в утриманні. Тому це найбільш, в принципі, в світі для Массі Фергюсона 7 серія найбільш продаваєма взагалі у світі. Ми її вдосконалюємо, плануємо виводити також нову серію, яка буде презентована дещо пізніше. На даний момент ми маємо дуже багато, скажімо, прикладів і рекомендацій саме по цій серії. Тому звертайтесь до наших офіційних дистриб'юторів і ви зможете побачити ці трактори в господарстві в будь-якому регіоні України. У нас їх продано вже дуже багато. На цьому дякую.